найніжніші слова вибирають поети для тебе, про красу твою світлу, найкращі на світі пісні. Як трудилась ти під безхмарним осяяним небом, на заводи йшла, будувала палаци ясні, як виходила в поле, жита тобі слалися в ноги, ти ж у кожну стеблину тепло своїх рук віддала. Золотим рушником вистеля тобі сонце дорогу, на яким твоя доля троянтним вінком розцвіла. За вікном голубим вечір крила розправив погожий, на руках твоїх теплих заснуло маленьке дитя. Сестри щирі мої, вірні подруги наші хороші, вам, от всіх нас, спасибі за ласку, любов, за життя. Ти зводиш заводи і сієш пшеницю, і атом тобі розкрива таємницю, і смерть відступає, бо знає, що ти в труді і держзанні досягнеш мети. Дружина і мати, сестра і кохана, ти поряд із нами йдеш безустанно, і вершиш із нами величні діла. Хвала ж тобі, жінко, за все це хвала. Наша славна жінка, тобі, що між рівними рівна, між вільними вільна, даруємо ми сьогодні наші найкращі пісні і щирі посмішки. Даруй мої квіти не тільки в дні свят, хай щастям цвіте її врода. Даруймо найкращі слова. Жіночому роду нема переводу. Рідна хата, батьківська криниця, де духмяна м'ята, золота пшениця, з ніжністю матусю, вам цілують руки в день оцей святковий, діти і онуки. Вас вітає самодіяльний хор Косарського спиртового заводу, художній керівник Тетяна Юрченко, керівник оркестрової групи В'ячеслав Бугаков, хореограф Володимир Глущенко. Стало в хаті соколятам тісно, полетіли в передгроздя, і летіла материна пісня, як та чайка при дорозі. Ой ви, хлопці, соколи огнисті, до край сонця на порозі не лишайте материної пісні, як ту чайку при дорозі, бо без пісні не буває сонця, а без сонця не буває світу. Хто забуде материну пісню,
той сліпий блукатиме по світу. Музика Пашкевича, слова Струцюка, материнська пісня.
Шановні дорогі жінки, мені дуже приємно, що сьогодні ми з вами зустрілися в урочистій обстановці з нагоди свята весни, свята 8 березня. Я хочу від душі поздоровити вас з цим святом, святом весни, святом любові, побажати вам міцного-міцного здоров'я, великого людського щастя і радості спілкування з людьми. На превеликий жаль, не всі сьогодні можуть спілкуватися з людьми, бо багато людей втратили працю. Вони не мають можливості спілкуватися на роботі. І я дуже гордий за вас, дорогі жінки, за весь колектив, що в таку скруту все-таки ми зуміли створити свій
колектив художньої самодіяльності, який приносить нам радість і добро. Згадується, як все це починалось. А починалось в машині по дорозі з Києва до Косар. Ось Марія Роздобудько, Петро Воропай, ще Демчук. Ну, загнали мене в глухий кут. Дмитро Миронович, ну невже ви не можете створити свою самодіяльність? Ну, звичайно, мене заїло. І не дивлячись на те, що приходилося, як кажуть, відривати від душі ті десятки, сотні тисяч гривень для того, щоб це все створити належним чином. Добра вам, великої людської любові і щасливої долі. Низький вам уклін. Мама!
дідуська і бабусенька старенька. Пошануймо це вікоше і її старенький голос. До бабусі питуємось і завдасно поклонімо. Наші діти дарують вам жартівливу українську пісеньку. Oh,
Кравченка на слова поета Тищенка, доки мати жива. Дорогі жінки, я щиро вітаю вас із святом весни, святом кохання та ніжності. В свідомості багатьох поколінь свято 8 березня утвердилося як свято поклоніння жінці, жінці-матері, жінці-берегині домашнього вогнища, жінці-трудівниці. Наша держава навіть не уявляє себе і відбудову своєї економіки без жіночих, трудолюбивих, лагідних і терплячих рук та ніжної душі. Але справді демократична держава повинна створити такі умови для жінки, щоб вона дійсно зайняла належне їй місце, а саме займалася вихованням дітей, була берегинею домашнього вогнища і продовжувачем, і берегинею домашніх традицій. Якщо буде здорова сім'я, буде здорове суспільство. Якщо буде здорове суспільство, буде міцна держава. Дорогі жінки, троянди зів'януть колись на морозі, а ви щоб цвіли і цвіли, з очей щоб ніколи не капали сльози. Щоб завжди щасливі й веселі були. Щастя вам, здоров'я і великого кохання.
виконує Інна Юрченко. Під очима і на лобі синяки, як тромби. Питається, що сталося? Постраждав від бомби. Де рвонуло? У квартирі. Та нічим не грався. Просто хотів жінці підсунуть, а сам підірвався. На тім тижні 40 років сповнилось дружині. Треба було щось купити своїй половині. Шов я, випивши з дружками, та й купив їй книжку. Та не кішку, книжку. Зветься з Мадонною у ліжку.
Та не лазив я у ліжко, а тобі верзеться. Про Мадонну, про секс-бомбу. Це так книжка зветься. Прогорнула жінка книжку, за якусь хвилинку подивилась першу, п'яту, десяту картинку. Ах ти ж, каже, безсовісний, ах ти ж ненормальний, ах ти ж, каже, ізвращенець, маньяк сексуальний. Так дві на помордяці, то зліва, то справа, а книжара то встелезна, ще й тверда оправа. Заплатив аж 300 гривнів, пропали купони, уже тиждень валяюся в ліжку без Мадонни. Ти чого там хітікаєш? Теж мені друзяка. Поздрав жінку. Як від кого? Скажеш, від маньяка. Чули? Thank you.
вітання має директор середньої школи і учасник художньої самодіяльності Олександр Іванович Лень. Дорогі жінки, дозвольте мені від учасників художньої самодіяльності і безпосередньо від козаків нашого хору щиро привітати вас з Міжнародним жіночим днем, з Днем весни, побажати всім міцного здоров'я, успіхів у праці, сімейного благополуччя, всього самого-самого найкращого, що є на землі. Жінка-мати, жінка-трудівниця – це оберіг у сім'ї. І, звичайно, від вас і чоловічій половині завжди стає легше на душі, веселіше і працюється краще, коли мати, коли дружина, коли кохана скаже добре слово. І ми будемо намагатися відповідати вам тим же своєю щирою любов'ю. То хай же в вашому житті ніколи не буде темних плям, завжди тільки буде добро і радість. І з наступаючим святом! Демчук та Володимир Михайлович. Вищий мотузю, рідні сади і поля, може вже я не вернуся, Франциски жать солов'я, Хрестиком вищий мотузю.
куме, всі торочать про якогось спода. Академіки і ті пророчать гибель для народа. Чув, від нього все страждає, ноги і утроба. І чого воно буває, такая хвороба? Кум авторитетно мовив без зупинки: якщо хочеш бути здоровим, опасайся жінки. Чого ж зараз? Одивлення? Думаєш, дрібничка? Спід походить сокращенно від слова «спідниця». Василеві, як на гріх, не везе ні в чому. Вчора знову впав у рів, як ішов додому. Ще хоч би ж порожняком трясця б його брала, а то пляшка спіртяку в пазусі лежала. Він на дно її поставив, обтрусився, сів і жде. Може, ще яка роздява із закускою бреде. Рекетером влаштувався спритний чоловік, виїжджає то на місяць, то на цілий рік, і з далекої дороги якось приліта. Це чия дитина в тебе, жіночку, пита? А вона відповідає: звісно, що моя. А якби ти менше їздив, була б і твоя. Дві українські народні пісні «Летять за лісочком» та «Випряла б я куделицю» виконує ансамбль народної пісні. Oh,
из огня. Но снова шагаю по улицам сонным от того, что тоска моя гонит меня. Как мне надо тебя! Не мечту, а живого. Я ищу и зову, но нигде не найду. Каждый взгляд тобой полон, и каждое слово, и луна, и земля, по которой иду. На холодный асфальт тень каштана упала. Я вздрогнула, мне кажется, это твоя. Оглянулась походка, лицо, все чужое. Значит, снова ошиблась мучительно я. Ну и пусть. Мне сомнения души не тревожат. Я сегодня же встречу его на пути. Тот, кого ожидает, тот не может не услышать и не прийти. А Мария Роздобудько обещая, що буде пожизненно його любити. Thank you.
складі Тетяни Юрченко та Василя Демчука виконують пісню Івана Мацялка «Не вір мені» і пісню Ігоря Крутого «Незакончений роман». Час і зробить.
любила нас. Но осень на дворе, деревья в серебре. Увы, привычка охладила нас. Снежинки на ресницах таяли, законченный роман про любовь без измен. Но все когда-нибудь кончается, так от судьбы давай уйдем сейчас, оставим незаконченный роман. Горила, як хапне її за карк, та кине через грати і поперся.
крикнула: «Гавриле, тут ще мені край!» А Гаврило: «Ти відбитись зможеш і сама. Розкажи йому, що в тебе настрою нема, що півдня стояла в черзі ти, та немилий світ, що у тебе серце ниє та болить живіт. Відчитай його добряче, так як і мене. Він повернеться до тебе задом та й засне». У Гаврила картин повна хата. На картинах жінки голі і такі ж дівчата. Всюди голі, в чистім полі, в лісі, біля моря. Ох, натерпівся, каже автор, я із ними горя. Де не станеш, де не ступнеш, плинство і безчинство. Не взяли в музей картину, спогад про дитинство. Я зобразив на картині гарну молодицю, яка дає як Мадонна хлопченяки цицю. Тупорили охоронці етики й моралі, причепились до якоїсь дивної деталі. Що покажуть за хлоп'ятко на руках у дами? Нащо йому давати цицю, як воно з вусами? А хоч би і з бородою. А чого ж не дати? Кому ж із нас неприємно дитинство згадати? Та розпрягайте, хлопці, коней.
Шановні присутні, дорогі жінки, на цьому урочиста частина свята завершена. Але зараз я хотів би сказати слідуюче. Дозвольте від чоловічого імені, які тут всі присутні, привітати жінок-учасників художньої самодіяльності. Адже це жінки-матері, жінки-трудівниці, жінки-берегині, але ще й учасники художньої самодіяльності, які так допомагають скрасити нам наше сільське життя. Давайте, чоловіче населення тут присутні, під ваші аплодисменти вручимо їм квіти і побажаємо всього найкращого. Влітає, хай іскорка радості вік не згасає, хай сонячний промінь вас ніжно леліє, а молодість ваша повік не зварніє, хай щастям і радістю повниться дім, і з завтрашнім святом вітаємо усіх. Щастя вам!